Канцелярська сотня Майдану переїжджає. Останні місяці вона перебувала в офісі комуністів на Борисоглібській 7. І саме там небайдужі українці досліджували документовані докази махінацій старої влади. Тепер робитимуть це в іншому місці. Чому робітники Кропіткої справи з поспіхом покинули старе приміщення, знає наш колега Сергій Ярема. Від нього і почуємо останні подробиці. Сергію, вітаємо. Отже, розкажи, що там сталося сьогодні? Вітаю, колеги. Дійсно, канцелярська сотня спільно з люстраційним комітетом «Ніколи» знову покинули приміщення, де вони перебували до цього часу. Варто зауважити, що активісти перебували в офісі Компартії на Подолі. Туди вони перебралися після захоплення майданівцями власне офісу. Що змусило активістів покинути своє місце перебування? Відповідь проста. Кілька десятків спецпризначенців прибули виконувати судове рішення. Там працювала канцелярська сотня, яка з нарізаних на шредері бумажок клеїла документи, щоб їх підсканувати та відновити. Ну, тобто, було перше приміщення десь, здається мені, не пам'ятаю, на Бориспільській. Зараз тут. Тепер переїде, тому що це офіс Компартії, наскільки відомо. Його треба звільнити. Документи канцелярська сотня встигла вивезти трьома машинами. Це більше 200 тек оброблених матеріалів, що свідчать про махінації старої влади, що вилучали Межигір'ї. Попередньо вони знайдуть притулок у приміщенні Києво-Могилянської академії. Активісти тепер працюватимуть над паперами тільки на вихідних. Щоденна практика, яка була дотепер, припиняється. Але не припинятимуть свого перебування в офісі комуністів представники люстраційного комітету. Я не бачу покараних винних за вбивство людей Майдану, я не бачу закону про люстрацію, я не бачу ніяких ще законів, які сталися би після революції, нічого цього немає. Мовчується, думаю, що все скотилося назад, коли було до революції, але вони би показали, що насправді всі будуть стояти брат за брата і революція буде тривати далі. Додам ще, що будівлю штурмом ніхто не брав, силовики зникли одразу після прибуття журналістів. Можна сказати, що після вивезення документів канцелярської сотні представники люстраційного комітету «Ніколи» знову почали викидати комуністичну символіку. Активісти її одразу спалювали, частину забрали на Майдан. До завтра офіс Компартії збирається охороняти представники правого сектора і майданівців. Ми палимо нацистську символіку. Леніна, Сталіна. Це все одне. Гітлер, це все їх. Чим більше ми їх винищимо, хоча б таким чином, тим краще для нас.